Ви знаєте, в нас це дуже активний лютий, зрештою, всі інші місяці. Хочу вам насамперед розпочати з відкриття нашого нового комітету. Це комітет з розвитку, який очолила наша Галина Бордун. Ви знаєте, ми були на прекрасній зустрічі в такій авторській студії Мар'яни Примак, Ткана.ua, де вона розповідала нам про історію свого успіху, історію своєї праці, як їй вдалося завоювати такий великий і непростий європейський ринок. Її клієнтами на сьогоднішній день є посли, дипломати, консули, ряд відомих людей в Україні за кордоном. І, власне, знаєте, ми започаткували наш комітет з розвитку такими некабінетними зустрічами. Ми будемо виїздити до жінок, і наші жінки будуть ділитися історіями, я завжди кажу, не свого успіху, а історією своєї праці, історією своїх допрацювань і історією своїх здобутків. Власне, наступний місяць в нас теж буде дуже цікава зустріч з однією з наших членків. Я ще не буду відкривати секретів, ви самі все дізнаєтесь, побачите. Кожного місяця ми будемо мати такі відвідини. Дуже цікава буде зустріч у нас також з Іриною Юськевич, це наша членкиня, вона є власниця великої равликової ферми. І зараз вони відкривають туристичного сезону такий прекрасний ресторан зі стравами з равлики. Це буде таке дуже щось оригінальне, новаторське в межах Львова. 14 лютого ми з жінками мали таку дуже гарну акцію «Подарую свою любов тим, хто її потребує». Ми їздили в організацію «Незрячі», відвозили допомогу. Дякую нам усім меценатам, які завжди стоять на сторожі інтересів і дбають за тих людей, яким потрібна допомога. Ви знаєте, у нас попереду дуже багато подій, акцій, я дуже щаслива. Знаєте, якщо говорити взагалі про здобутки лютого, то для мене найбільший здобуток – це те, щоб ви себе розуміли, що кожного дня в середньому 2-3 жінки з цілої України до нас приєднуються. І мене це дуже тішить. Направду, тому що, знаєте, зростає наша аудиторія, зростає кількість бажаючих до нас приєднатися. І я завжди кажу, що наші жінки – це є основний скарб нашої жіночої ділової палати України.